Вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Отже, які там відгуки зараз в Маріуполі по результатам візиту нічного злодія до Маріуполя? Ну, реальні відгуки, я думаю, йому б не сподобалось насправді. Тому що навіть від людей, які відносно лояльно налаштовані, на до влади окупантів лунає те, що що ж його привезли вночі, що ж він нічого не бачив. А в нас так все погано. А йому показували щось лише ціневські, хіба це візит? Тобто, всі все це лунає навіть від проросійського прошарку населення Маріуполя. Тому якось, окрім е, офіційної і напівофіційної пропаганди, щось там за заволених небагато. Не навіть оця. Мадам, яку ідентифікували одразу, да яка там дякувала за те, що він знищив наше місто. Теж щось незадоволена вже другий день, тому що наші українці, наші маріупольці. Завдяки у тому числі ідентифікації пишуть, дзвонять і розповідають все, що вони про неї думають, і що може її очікувати найближчим майбутнім, якщо вона не втече коли почнеться деокупація. Тому щось коротше, з цим візитом можна пальцями перерахувати однієї руки, тому якось невдало він перейшов. А хто Петре? А хто ці люди, які в присутності чи то Путіна, чи то його двійника так мироточили? Хто ці люди? Маріупольці це отакий от типовий маріупольський почекун. Да? От можна побачити його на власні очі, як він виглядає. Тобто, коли його ну місків нема а з 14-го року чекаю Росії, ось вона прийшла, і це неважливо, що вона все в мене забрала і знищила. Все гаразд. Ну насправді в них дійсно життя покращилось про це і казав я вже на однократно, тому що ну покращилось в там. В нормальному забезпеченні нормальної людини в них навіть стало краще. Можна не працювати, можна піти забрати в Маріупольці, які до того щось собі накопичили, на назбирали. Да можна просто змарадьорити, що власне вони робили. І ніякої особливої роботи від тебе ніхто не очікує. Якусь там то гуманітарку, то ще якусь допомогу дають. Нову квартиру дали за те, що ти отакі от вислови, висловлюєш, де тільки можна, і все, все гаразд. Ніг, насправді дійсно життя покращилось. таких людей небагато в місті, але вони є. Тобто цих людей спеціально підготували під візит. Тобто там один із них навіть здається, кудись в Росію з'їздив напередодні візиту Путіна та провідав там якусь область чи губернію, щось там з кимось говорив, познайомився. І ти вклали цього теж. Товаріші. Так, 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 всі, всі, вся ця шайка лейка, вона ідентифікована. Причому там протягом 15 хвилин Маріупольський спротив їх ідентифікував, ідентифікував разом з Маріупольцями. Тому, от як з'явилось відео, 15 хвилин і всі знали всіх. Тобто ну, Маріупольці, ті, хто тримає в себе Маріуполь на плечах, да, і всередині ті, хто в евакуації, частина яких в окупації, на жаль. А, ну ми ж таки не пробачимо. Тому це дуже швидко відбувається. Насправді на ці резонансні виклики реагують. Навіть мені здається швидше за наші спецслужби встановили кожного. Тому так ну не можу сказати, що цих людей підібрали окремо там. там весь оцей мікрорайон з таких підібраних людей. Тому Ну однак, ми ж чулода, хтось з вікна з Маріупольців там все ж таки прокричав, що це все показуха. Тому розуміємо, що так, десь там хтось когось відібрав конкретно для того, щоб зустріли раптово і несподівано Путіна, який не раптово і несподівано опинився в Маріуполі. А виявляється, як сьогодні той же там Марат боюсь назвати його фомію. не так як воно звучить, а так як має звучати. Він сказав, що цей візит був готувався, і під час підготовки цього візиту це дійсно було. Нам ціла делегація з Ленинградської області, Санкт Петербургу, приїжджала до Маріуполя з купою питань, тому ну, підібрали, провели, показали власне шоу таке собі. І е, як ви думаєте, а це шоу виковтнули росіяни? Ну зрозуміло, що це для них робилося. Ну, да. Ну, слухайте, якщо хтось пробачте їсть йно з лопати, то він його і скрізь. Да? Тобто, це ж нормально для їх порядку денного. У них немає іншого інфополя. Вони в це вірять. Все, що їм не покажуть, все, що їм не розкажуть. На це працює ціла машина. Спочатку працювала, аби знову з них зробити бовдурів, а тепер годувати тим, чим його годують. На них спрацювала є окрема деталь, на яку можливо варто ще додати. Да? Сьогодні з'явилось по російських пабліках просто масово. Там ціла історія щодо переселенців, зокрема з Маріуполя. Да? І там такий лейтмотив, що їде додому, не жалітися, працюйте, і ми розуміємо, що наступно буде йти, захищайте свій вибір. Тобто, все це ми бачимо. Ну я не вірю в такі співпадіння вже співпрацюючи да працюючи по цьому напряму, принаймні цієї фази війни. Це свідома політика. От візит Путіна точно дав команду, дав старт іншої інформаційної команди щодо. Підготовки і початку мобілізації. Я впевнений, що мобілізацію почнуть висвітлювати в першу чергу з окупованих територій під тим самим соусом, як люди добровільно йдуть захищати свій новий вибір, і це трохи заспокоїть росіян, що вони не самі да там йдуть на фронт в якості гарматного м'яса, а ще й ти за якого за кого вони наче воюють, йдуть також самі. Тобто, все це така велика машина, яка працює і на вершині якої стоїть або стартом якої є саме від Путіна в Маріуполі. Яка прекрасна маніпуляція. Просто бездоганна схемка показати от таку красоту, неймовірну, яку показали. От. І після цього, звісно, в Росії можуть підняти хай так, А чого ви сидите тут на нашому горбу? Їдьте в Маріуполь. Ваше ж там все прекрасно. І діватися так, тим людям буде нікуди. Ну воно так і є. все до того рухається. Тобто, в Маріуполь на фінансування Маріуполя грошей вже нема. Тепер треба всіх повернути додому. Ми ж розуміємо, там купа біженців, які знаходяться і депортованих, які знаходяться на Росії на сьогоднішній день. І їх треба годувати. Там купа чоловіків треба повернути їх додому і відправити на фронт. Все, все дуже просто. Тобто, ну, і все от рухається саме в цей. Власне, в цьому лейтмотиві. зрозуміло, що просто росіяни зараз подивляться на цей єдиний квартал, який постійно там з'їжджається. Де власне був Путін, Сінівський, так званий скаже: слухайте, ну у нас там якось Рязані тако нема. Там чи Самарі, чи де інде? А якийсь Маріуполь таке має. Що це за непорядок такий? Тому все це ну вони ж не роблять щось просто так, зокрема. Ці візити вони відбуваються для чогось. От зараз ми бачимо наступні кроки. Для чого це відбувається? Власна відбувається це от саме для мобілізації населення, для знов ж таки, от від, відвертання уваги для суспільних настроїв негативних для, для тих, хто поїхав з Донбасу, так званого, на да, що вони їхали додому. А там вже їх будуть чекати військомати і власне гарматне м'ясо, і той же пригожен з Вагнером. Ну нема сумнів, що все це, це от з квітня почнеться. А тепер зрозуміло, чому вони привезли його в день? Тому що з цього Нєвського, наприклад, видно, інші райони міста було б зруйновані вщент розбиті. Та там, ну, не то, що от е він стоїть на подвір'ї, да? там будинки, там між будинками, от одразу закінчується будинок, стоїть паркан, так, такі металеві сітки, і за цим парканом кладовище е спалених автомобілів. Там просто там, декілька сотень, там, там півтори-дві тисячі автомобілів. Тому там навіть ці руїни, що вони знесли, або вони не заважали на вигляду з вікна, їх не треба. Тобто там не сховаєш від камер нічого. Тому і вночі, потім же він мав проїхатись. проспектом Миру, Потім частиною проспекту ще назву, який носить на Хімово, Приморський район, там, де більш-менш все вціліло, і де можна до. Не демонструвати чи просто не бачити принаймні, камери точно не побачать. Очами ти однозначно все це було видно, але камери зрозуміло, що цього не цепляють, і відбувається те, що відбувається, така собі ілюзія, да, що щось там відбулося. Росіяни ж не задаються питанням, де він приїхав? Чи він приїхав в філармонію, там де мав бути трибунал, вони так бажали надазовцям і навіть на сцені досі стоїть оця трибуна, яку підготували саме для цього. А чому в філармонію? Тому що. Жодної цивільної будівлі ну, немає куди привезти. Є частина житлових будинків, є декілька шкіл, які вони відремонтували, все, і філармонія. Тобто, а що показувати? Вони ж пішли далі. Сьогодні знову ж таки тот Марат е -е, опублікував. Е -е, те, що вони наче зробили в Маріуполі, так от там ціла презентація за цією презентацією. Вони показують, що вони вже відремонтували драматичний театр, показують замість драматичного театру цю саму будівлю філармонії з фасаду. Ну про що там далі ще можна про її брехню казати? А до речі, в російських пабліках вже почала з'являтися інформація, зокрема в націоналістично налаштованих, про те, що цар та не настоящий двойніка нам показали mm. в Маріуполі. Можливо, чому ні? Да, ми ж розуміємо, що він не один, що занадто він близько до людей, і наш Гуржеш повідомляв, що якщо він комусь тисне руку, то це точно не Путін номер раз. Ну з іншого боку, якщо б там хтось з Маріупольців кинув гранату і не було б і навіть війника, ну що вони б змушені були казати, що Путін помер. Тому з цього як власне він просторі, да, лунає, що був Путін. Ніхто там не розбирається. Двойник тройник. Це вже така собі персона. Да, зрозуміло, що ми хочемо дотягнутися до головного. Я думаю, всі українці, але я думаю, що ми однаково хочемо дотягнутися до всіх версій Путіна і не лише до нього. Тому ну, двойник, так двойник. Одним словом, підлість навіть вночі з'явитися як тать, як злодій, просто. Неймовірний, неймовірний цинізм. Петро, дякую. Нам все одно своє робити. Спасибі за розповідь. Спасибі за ту неймовірну роботу, яку проводите ви і ваші люди. І власне велике вітання нашим українцям в Маріуполі, які допомагають ідентифіковувати тих людей, про яких ви кажете Мразота. Ну тому, що кожному має бути по заслугам його. Петро, спасибі величезне. Петро Андрющенко був з нами, радник міського голови Маріуполя говорили про візит. Нічний візит Путіна до Маріуполя, Ну і власне які наслідки з того всього маємо. А що ж на цьому у нас інформаційна вахта моя принаймні, добігає кінця? Далі вже в етері працюватиме. Я Конотоп. Залишайтеся залишатися з п'ятим буде далі ввечері Неймовірно цікаво, і дуже дуже багато новин.